послаблення карантину для вакцинованих. В Україні планують використовувати ковідні сертифікати. Мафів все більше. Жителі Ірпеня протестують проти будівництва кіосків. По 20 гривень за кілограм. Цьогоріч кавуни значно подорожчали. Про це не тільки далі у випуску. У студії Анна Колівошко. Вітаю. В Україні розглядають варіант послаблення карантину для вакцинованих громадян. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Йдеться про використання ковідного сертифіката, який потрібно згенерувати в додатку «Дія». Він підтверджує факт щеплення проти COVID-19. За словами лікаря, підприємствам, де усі працівники мають щеплення, дозволять працювати. У Міністерстві охорони здоров'я переконані, нововведення зменшить навантаження на економіку без ризику для громадян. Вакцинація активно триває і в Бучі. Усі охочі можуть зробити щеплення безкоштовно та обрати потрібну вакцину. Як проходить процедура, які побічні реакції та як поводитись після щеплення, дізнавалася Ольга Маляренко. Щотижня у пунктах масової вакцинації Бучі проводять приблизно 1500 щеплень. Усі охочі, що досягли повноліття, можуть вакцинуватися Файзером, Астразенекою або Коронаваком. Про це погляду розповідають у Бучанському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Вакцини різні, їх закупили багато, проте обидві дози краще робити від одного виробника. Зазвичай краще не поєднувати ці вакцини. Якщо вкололась людина однією вакциною, то бажано отримати другу дозу цієї ж вакцини. Фахівець спростовує міфи про те, що краще перехворіти природнім шляхом. Каже, вакцинація є надважливою для посилення особистого та колективного імунітету. Ми спираємося не на міфи, а ми схиляємося і ґрунтується наша медицина ґрунтується на наукових статтях, наукових дослідженнях, які проводилися. І відповідно лікарі всю інформацію можуть доносити до свого пацієнта. Костянтин – корінний бучанець. Вакцинується вперше. Двічі хворів коронавірусом у легкій формі, тому вирішив піти на щеплення. За порадою лікаря та друзів обрав вакцину. Після вакцинації налаштований позитивно. Через 28 днів потрібно буде зробити інше щеплення. Я ознайомлений з правилами і я ознайомлений з тим, що можуть бути побічні ефекти. Я до них готовий. А загалом враження позитивні, все проходить швидко, ввічливо і з позитивом. Кожному пацієнту видається інформаційна листівка, у якій чітко прописані можливі побічні реакції та як на них реагувати. Зазвичай це може бути протягом однієї або трьох діб підвищення температури, може боліти рука в місці уколу, або ж може бути відчуття перебігу легкої вірусної інфекції. В амбулаторії зауважують, що терпіти у разі поганого самопочуття не потрібно. Краще одразу звернутися до лікаря. Ольга Маляренко, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». На столичному Броварському проспекті зіткнулися три автомобілі. За попередньою інформацією, Нісан і Фольксваген рухалися в сторону Києва. На зустрічну смугу вилетів «Шевроле» та протаранив дві автівки. У ДТП постраждав водій однієї авто. Припускають, він не був пристебнутий ременем безпеки. Його госпіталізували, водія винуватця аварії забрали до медустанови для огляду на стан сп'яніння. Кривава поїздка. У центрі Києва затримали таксиста-іноземця за підозрою у ножовому пораненні пасажира. Під час руху між водієм та пасажиром виник конфлікт, внаслідок чого пасажир отримав травми стегна та живота. Правоохоронці звернулися до суду. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. А на дорозі поблизу Вишневого навпаки побили таксиста. Правоохоронці виявили у чоловіка без свідомості та з'ясували. Він працює у службі таксі. Неподалік знайшли його відчинений автомобіль. 37-річного потерпілого госпіталізували. На його тілі численні забої та ножові поранення. Він без свідомості у важкому стані. У нападі підозрюють 19-річного хлопця. Йому загрожує позбавлення волі терміном від 10 до 15 років або ж довічне ув'язнення.
28-річного працівника управління Державної охорони України, якого підозрюють у побитті танцюриста балету співачки Наді Дорофеєвої, затримали. Повідомили у Київській міській прокуратурі. Також чоловіка усунули від виконання службових обов'язків. Інцидент стався поблизу однієї зі столичних кав'ярень. Між працівником УДО та 22-річним танцюристом шоу-балету стався словесний конфлікт, під час якого затриманий вдарив кулаком у голову потерпілого. Той упав на землю. Нападник з місця злочину зник. Танцівника госпіталізували з закритою черепно-мозковою травмою. Кількість мафій в Ірпені збільшується. Нещодавно на перехресті вулиць авіаконструктора Антонова та Полтавської з'явився новий МАФ. А декілька днів тому почалося будівництво іншого. Місце для його фундаменту вже підготували. Місцеві жителі обурені. И вот этот участок, который АТБ, такой красивый город Ирпень, а посмотрите, как-то тут не цивильно. Ну не дуже добре, но він там ще там от клаптик теж ставить, подивитися підете, прямо на перехрестку. І як ви взагалі до цього відносите? Ну паршиво, тут хватає вже магазин. Трьом працівникам Київської митниці повідомили про підозру. Зокрема, робітники митного поста Бориспіль протягом останніх 2 років під час розмитнення певного виду товару навмисно вказували невірний код. Це призвело до збитків державі у понад 7,5 мільйонів гривень. Підозрюваним загрожує ув'язнення до 5 років. Гореводій у Києві. Поліцейські виявили керманича маршрутки з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився здати відповідний тест. Окрім того, минулого року його обмежили у праві керування транспортними засобами. Тож сідати за кермо йому заборонено. Водія відсторонили від роботи та склали протокол. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. Пасажирський автобус втрачає деталі на ходу. У Броварах жителі скаржаться на громадський транспорт. Спочатку автобус чекали 40 хвилин, а пізніше виявилося, що всередині шматки фанери ледь не падають на голови пасажирам. До кінця поїздки фанера все ж не витримала та впала. На щастя, ніхто не постраждав. Прогулянка Ірпенем за 480 гривень. Таку екскурсію пропонують в бюро Києва. Охочі можуть відвідати Ірпінську набережну, парки, будинок творчості письменників, центральну площу та чимало інших локацій. Прогулянка триває 5 годин. Сезон кавунів розпочато, але цьогоріч ягода значно дорожча. Причина – несприятливі погодні умови, кажуть продавці. Проте кавуни все ж з'явилися на прилавках Київщини. Тож про вартість та як слід обирати і споживати кавун – далі у сюжеті. Це Алій говорить, продаж кавунів – справа його життя. Займатися цим почав ще у дитинстві у рідному Азербайджані. Згодом переїхав до України, зараз орендує поле у Херсоні та вирощує кавуни. Проте цьогоріч все пішло не за планом. Дощ та град пошкодив врожай, і поле довелося пересівати. Тому херсонська ягода затрималася, тож довелося привозити з Азербайджану. А це позначилося і на ціні. Ягідка коштує 20 гривень за кілограм. Також продавець показав нам, як правильно обирати смаколик. Арбуз должен. От так барабан стучить. Видиш? Так барабан. Згодом Алі кавун розрізає та демонструє, якою ж повинна бути стигла ягода зсередини. Не в'ялий, пустий, повний. Це настоящий арбуз. Коли переспівши, він м'яко буває. Коли рано, він зелений. Ну такий нікого. Це самий натуральний арбуз. Прямуємо далі. На Бучанському ринку знаходимо херсонський кавун. Він коштує 11 гривень за кілограм. У Гостомелі дещо дорожчий. У нас сахар невеликий арбуз і не пустий внутрі, тобто він вкусний. То чоловік взяв, спробував, приходить 3-4 арбуза бере. Хоча ціна 15 гривень, ну, вроді би, як би, не дешево, я хочу сказати. Дешевле було. Вже було 8-10 гривень, отак, от така ціна була. Чимало покупців побоюються отруєнь, тому купують кавуни не раніше серпня. Тільки наслідки були хороші потім, після арбуза. Последствия были сильные. То есть, ну и тогда мы покупали вообще в июне. То есть, и поэтому посторонники брать вот в август, на начало августа минимум. Дієтологи ж радять вживати кавуни,
адже ягіда багата на вітаміни та мікроелементи. Також в ньому є каротиноїди, особливо такий важливий каротиноїд, як лікопен. Він має онкопротекторні властивості, він знижує рівень холестерину в крові. Крім того, є клітковина, вода, приблизно 92% в кавуні міститься води, і це як одна із, він є як джерелом поповнення нашого водного балансу. Що ж стосується споживання кавуна, то є певні рекомендації. Якщо ви хочете більше, зробіть собі декілька перекусів по 250-350 грамів приблизно. Краще йому зробіть окремий перекус, який буде після 2,5-3 годин після першого основного прийому їжі і хоча б за півтори годинку до наступного. Ніколи не комбінуйте кавун з іншими продуктами, особливо з крохмалистими продуктами, з хлібобулочними виробами і таким іншим. І не беріть його після основних прийомів їжі на десерт. Якщо це буде основна страва м'ясна або рибна, звичайно, оцей кавунчик не віддасть так швидко свої мікроелементи і свої активні вітаміни. Попереджають фахівці і про ймовірність вмісту нітратів. Тому рекомендують купувати кавуни зі своїм нітрометром. Також у розрізі не повинно бути жовтих або фіолетових прожилок. Крім цього, тест на шкідливі речовини можна провести вдома. Для цього необхідно скибочку помістити у склянку з водою. Якщо ж рідина стане рожевою, цей кавун їсти не слід. Юлія Власенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Це була вся інформація на сьогодні. Більше новин на нашому сайті погляд.тв та сторінках у Фейсбуці та Ютуб-каналі. Ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе!